частині під червоно-чорним прапором Франка портрет, тому що тільки почали, а у східній частині, звичайно, Тараса. Я думаю, тут ніхто не сумнівається. Почали ми його в Полтаві, і тут уже Полтава ось так вишита. Бачите, так? Це, до речі, емблема колись була Полтава. Потім в Каневі ми поїхали до Тараса, бо не могли зразу в АТО відправити його, якщо не поблагословить Тарас. Тобто Канів і Тарас вишиті теж тут. Далі хлопці проїздили по АТО, і не тільки, значить так, Полтавщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, ну Запорізька область, хто там, Луганщина, Донеччина і, вірніше, Донеччина, Луганщина, Харків, і знову вернулися до Полтави. І там хоч по хрестику, хоч по два, ну, хлопці як могли. Я вам скажу, це було трохи жахливо. Потім я сиділа вночі, виправляла, але тим не менше, вишивали. Після цього вишивали його в Одесі, там був конкурс «Українська мова, мова єднання». Катя Калініченко і Олена, забула її прізвище, брали в цьому участь, їх там нагородили, вони якісь призові місця зайняли. І там вишивали в Одесі з усієї України, хто приїхали, письменники. Що я хотіла ще сказати, хлопці в АТО передали Полтаві от прапор. Вони там в кожному, де були, кожен розписувався від свого. Так. Ой, ви ж не тікайте, бо ви ж зараз вишивати будете. Будете. Вишивати будете. Ще не знайшуся той, хто не вишив хоч одного хрестика під моїм керівництвом. Так що це в Полтавщину вони передали цього прапора. І зараз я дуже прошу, я не знаю, ми потім зможемо книги придбати, так? А зараз я дуже прошу пані Леся і пані Лялю. Ви, ну, дивіться, на це. От де він є, так. Да. Справа вліво. Справа вліво. А, ні, ні, ні. От тут де низка. Да, о, да. Ні. З одної точки в другу. Дуже добре. І от там вже той прапор. Не всі. Там де Полтава, Полтава і Каня.